Відомий дніпровський фехтувальник Богдан Нікішин у професійному спорті понад 15 років. Він переможець і призер багатьох змагань українського та світового рівня. Для нього повсякденні тренування – необхідність, бо ж має підтримувати форму. Але зараз, через карантин, як і інші спортсмени, Богдан змушений тренуватися вдома. Проте щодня мріє повернутися до спортзалу. Зараз тренуємося, як і всі спортсмени, в домашніх умовах. Приходиться тренуватися, всі зали, все по місту на закрыто, но в домашних условиях на самом деле тоже можно, конечно же, с нетерпением. И я и все спортсмены ждут, когда какое-то движение начнется, что когда этот коронавирус немножко отступит и начнется снижение всех ограничений. И уже, конечно, ждем, хочется прийти в зал и провести полноценную нормальную тренировку. Світлана і Віталій майже все життя займаються бігом. Через карантин тренування в залі теж були змушені поставити на паузу. Але без фізичної активності не обходяться. Бігають на свіжому повітрі. Кажуть, біг зараз – найкращий антидепресант. Ми всі як бігали, так і бігаємо. І наразі ми вважаємо, що спорт – це, мабуть, єдиний засіб підтримувати психічне здоров'я, не лише фізичне. І це вихід для тих, хто залишився вдома. Ми уникаємо загальнодоступних місць, де багато людей, тому ми не бігаємо на косу, наприклад, але в мене є, наприклад, маршрут в Старі Кодаки, там немає люду, там немає поліцейських, і туди біжимо. Через пандемію COVID-19 займатися спортом заборонено на стадіонах, у парках і скверах та навіть в лісопарковій зоні. Можна лише бігати по тротуарах, і то на більше двох. В обов'язковому райдері, окрім спортивної екіпіровки, паспорт, маска та дезінфектор. Парки закриті, все закрите, стадіони закриті. Вибираю міста, де удобно, де зручно. Вийшов, побіг, нікому не прив'язуюсь. В одну сторону, в другу маршрути кожен день міняю. Притримуюсь пульсових зон, нагрузку на організм стараюсь не давати. Якраз время набрати біговий об'єм, щоб використати його, спользують цей карантин. Не зраджують традиціям і спортсмени-любителі. Не дивлячись на карантинні обмеження, у дніпрянина Михайла графік тренувань насичений. Каже, боїться втратити здоров'я не через коронавірус, а й за відсутності фізичних вправ. Я боюсь здоров'я втратити не від коронавірусу, а від того, що я перестаю займатися спортом, перестаю дихати свіжим повітрям. І для мене це важливо. Я привык бегать по утрам, мне этого не хватает. Під час бігу на вулиці маску можна не вдягати, а ось у громадських місцях – обов'язково. Штраф за порушення – від 17 тисяч гривень. Тому краще дотримуватися карантинних правил і бігати з користю для здоров'я, аніж від правоохоронців. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».